Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про минуле 78-річної давнини. А саме, як закарбовані майже 80 років тому події відбилися на подальшій долі жителів Західної України, зокрема рівнян. В Україні тривають просвітницькі заходи з приводу початку Великого терору, який сталінський режим посилив у 37-му році. Щороку у вересневі дні наші літні краяни пригадують так званий «Золотий вересень». Адже для багатьох наших земляків той терор, який запізнився лише на 2 роки, 17 вересня 1939 року Радянський Союз атакував кордони Польщі. Подія ця серед сучасних українців досі не має одностайного трактування. Щоб зрозуміти, чим обернулися золоті сподівання українців на возз'єднання з Великою Україною, я запросила до студії наших гостей. Уродженку Рівного Ніну Андрієву і завідувачку відділу обласного краєзнавчого музею Галину Данильчук. Рада бачити вас у нашій студії. Отже, справді, частина українського суспільства, пані Галино, вважає, що то був великий прогрес, коли дві України, Україна Велика, як казали, Україна Західна, яка була розділена також між різними державами тривалий час, нарешті українці об'єдналися. В нашій школі освітяни, вся пропаганда була влаштована на те, називати вересень золотим, відзначати дату як визволення. Але коли ми приходили додому і спілкувалися з батьками, які пам'ятають, бо їх молодість припала на той час, то чулося зовсім інше. Ну, по-перше, вже тоді почали просочуватись ота інформація про те, що постраждалі люди були, невинні люди були, за що скинуті за грати, якусь частину людей вивозили із нашого краю, совєти, як їх казали, що прийшли, або називали совєти, східняки, ніхто ж не називав, власне, визволителями. Просто прийшли совєти і змінилася влада. І якщо сьогодні ось переглядаєш сторінки записів, які в мене є від старожилів, їх багатьох живих немає, то в більшості натикаєшся на оцю їх думку, їх біль, власне, що і їх сім'я постраждала. То якщо це визволення, то стає питання, чому страждати, чому виселяти, чому в'язниця, коли прийшли брати зі Сходу. Але брати ми вже беремо десь в лапки. Політика, власне, сталінська, це була окупація однозначно цього терену. Результат, звичайно, Україна ніби стала єдиною. Та, яка була на території Польщі, війшла до складу Радянського Союзу і замість отої польської мови вже мала досконало вивчити мову російську, жити за новими радянськими законами. Були зміни, особливо торкнулись інтелігенції, це вчителі. Власне, потерпіли люди, які були трошки самостійно, стояли на ногах, були трішки багатші. Кажуть, за що забрали? За те, що хата крита бляхою, за те, що лишній гектар землі. Далі почалася примусова колективізація, коли відібрали те, що нажили роками, віками ці люди, корівчину, якесь збіжжя мали, все це мало об'єднатися в колгосп. Тобто цей злам, який відбувся, він дуже був болісний і неоднозначно сприйнятий, власне, людьми, як ми кажемо, місцевими, тутешніми. Ну і от просто в нашій студії є, власне, Ніна Сергіївна, яка, родина якої пережила оцей золотий вересень, я кажу, так, не раділа, мабуть, а може спочатку раділа. Давайте дізнаємося, як це було. Ви знаєте, що для мене особисто війна почалась в 1939 році. Я пам'ятаю, як вступили до Рівного, Червона армія війшла. Мама моя зраділа. Вона не володіла так польською мовою, а російською. В неї брати і сестри були в Росії. Так розпорядилась доля, що вона попала в Польщу, а всі рідні залишились в Росії. І вона казала, що ох, Ніночка, тепер я поїду
побачу батька, побачу сестер, братів. Поїхали, тільки не туди, де брати і сестри, а поїхали в Сибір. І в Сибір 13 квітня 40-го року нас вивезли. А перед тим 6 листопада 39-го року заарештували мого брата старшого. Він був учнем гімназії, спортсмен, такий вольовий, такий здібний, мріяв бути льотчиком. Його заарештували, тому що в нашому парку напередодні свята жовтневого вбили якогось комісара. Я не пам'ятаю його прізвище, я не пам'ятаю, хто то за комісар. Но в цю саму ніч всіх хлопців, в одну ніч всіх хлопців, всіх учнів заарештували, і більше ми його не бачили. І тільки нещодавно, вже як архіви відкрились, я дізналась, де він. Він був засуджений, він не знав, куди подіться, бо тут були німці, а ми були в Сибірі. І він вступив до польської армії, той, що там формувалось в Омську. І з тою армією воював, і на стороні польської армії він воював проти німців. І загинув в Італії. І в Італії він похований. А сестра моя двоюрідня взагалі не похована, бо її заарештували вже після війни. Засудили на 10 років, і вона в Сибірі померла, і могили її немає, тому що їх викидали трупи на Лену, на річку. А потім навесні розтає в лід і понесло. Але ж за що? Тобто батько, наскільки я знаю, ваш був юрист. Батько мій був адвокат. Але він в 36-му році помер. Мама моя була вчителькою історії і географії. Батько росіянин. Він учився в Варшаві, кінчав Варшавський університет. А його батько, мій дід, був полковником царської армії. В 17-му році тікали від большевиків, попали в Польщу. Вся родина загинула від большевику. Так розправлялись з інтелігенцією. Нас вивезли з самого ранку, до вечора тримали в теперішньому педінституті, в університеті. Ввечері нас посадили в Золбуново, в товарняки. Навіть не повбирали, не повбирали навіть після худоби, так? Худоби. І так, мама попала на одну сторону, я на другу сторону, бо було темно, ніхто нічого не бачив, куди. Нас вивозили, у нас не було кусочка хліба. Не було нічого, абсолютно. Нам дали 20 хвилин на збори, і мама те, що можна було, схопила. І саме основне, вона забрала документи на хату. А з нами разом їхала наша сусідка Слівінська, в неї було дві дівчатки по 6 місяців, близнятки. І одне те дитятко померло. Вже не плакали, ні одна, ні друга не плакала. Тільки почали вже говорити, що щось запах неприємний. Кинулись, а вона вже, дитинка та, померла. І той, що нас проважав в поїзді, він зараз живе ще тут, Фьодоров, йому 102 роки. Він тоді солдатом був, він ту дитину забрав, відчинив двері, викинув, поїхали далі. Маса людей, маса, ешелон за ешелоном, ешелон за ешелоном голодних людей. Нам один раз на зупинці принесли відро гороху вареного. Ми вижили із-за того, що біля мене був батюшка вивезений з нового двора. Його, видно, попередили, і він заколов свиню, там таке
І він по кусочку різав і давав. По кусочку давав. Це можна було пережити все. Потім ми привезли, нас була його така станція Петропавловської області. І викинули, зима була ще там, там ще була зима. Снігу було, холодно, нас викинули, ешелон поїхав, а ми сидимо на снігу. Куди подіться, що таке, куди нас привезли? Ви їдуть машини, наче погружайтесь, погружайтесь в машини. Ми погрузились, ця жіночка слівінська вже з одною дитинкою прижимає її, але дитинка та вже теж мертва. Привезли і сказали, що оце село Березняки, вигружайтесь, вигрузились, сніг, нема нічого, ніякого село, нема. Коли бачимо, там димок, почали люди відкопуватися, землянки. Повиходили, дивляться на нас. Приїхав председатель колгоспу і каже їм, ніхто не беріть до себе, ніхто щоб не брав. Це польські пани, це зрадники, це вороги радянської держави. Це не брать. Ну, не брать, то не брать. А ми з мамою говоримо російською мовою. От. Коли жіночка до нас підходить, теж говорить російською мовою. Каже, звідки ви? З Рівного. Боже, а я з Житомира. Моїх, каже, батьки вивезли ще раніше. І в неї там така хатинка. І вона каже, пішли до мене. В мене нікого немає, пішли. Вона нас взяла. Нас і цю Надю. І ще там пару жінок з дітьми. От. І ми там у неї перебули. Ми зайшли до неї, а в неї портрет Шевченка висить. Там, в Сибірі, вона зберігає портрет Шевченка. Недовго ми там були, бо вона дуже хворіла і померла. Ну і треба було якось, вибиратися, мені ж в школу треба. І взагалі треба працювати, мати, якось треба жити, бо що ми їли? Ми, як нас вигрузили, ми були голодні, то мама березу зрізала кору, і там таке зелененьке, таке солодке, це вона шкрябала, і ми це їли. Пані Ніно, от ми продовжимо цю розмову, так як ви змогли вижити там і повернутися, просто ми зараз ще згадаємо людей, які так само, от здебільшого я так розуміла… Негребецькі були, ми були в Березняках, а вони були в село Ландман, німецьке село, вони в Ландмані були. А потім і мама перебралась в Булаєво станцію, і Ніна Нестеровна, мамина подружка, от, Наталки, мама, вона була дуже гарно шила, і вона там працювала. А мама влаштувалась сестрою-хазяйкою в лікарню. На жаль, немає Наталі Негребецької, просвітянки, яка була такою дуже активною в суспільному житті Рівного. Вона повернулась, вона дуже важко стверджувалася тут ще в радянські часи. І у нас є її коротенька розповідь, аудіорозповідь, яку ми записали, коли вона ще була поряд із нами. Давайте послухаємо. Я з самого початку, з 39-го року, пам'ятаю, як прийшла радянська влада. Деякі люди навіть зустрічали її з квітами, надіялись на те, що буде Україна, буде вільна, а на самому ділі було не так. Я ще своїми дитячими очима могла побачити все те, що тоді було. І зараз уже починаю розуміти, яка була боротьба тих часів. І після того, як прийшла радянська влада в 39-му році, мого батька негайно арештували, а нас негайно відправили на заслання з Північний Казахстан. Батько був проста людина, робітник. Він, правда, працював в газеті, в редакції. А мені ті часи, до 39-го року Польща, здавалася
такою славною країною. Місто було провінційне, але дуже чисте і гарне. Старалися зробити такі доріжки. Парк був настільки убраний для того, щоб там відпочити можна було. Там без кінця грала музика, ходили люди, відпочивали. А на самом ділі добра ніякого тоді не було. Але як прийшло вже в 39-му році радянська влада, то зразу почались уже страшні часи. Заарештували спочатку всіх тих хлопців, які приходили до нас і які працювали з моїм батьком. А нас відправили в Північний Казахстан і почалася війна. Я вже в 13 років втекла з Північного Казахстану на Україну. І тут, вже як я приїхала і пішла в 6 клас, я вже трошки почала нібито розуміти ту політику, яка на самом ділі була. Нас переслідували дуже довго, і коли вже ми підросли трошки, то я побачила, що за нами слідкують в школі. Ось хочуть у мене спитати, чим то я винна. Це було мені 13 років, бо вже в 16 років вже мене посадили в тюрму разом з старшими дітьми-школьниками. Я почала розуміти, що я вже якийсь ворог того народу, як вони казали. Але якого, я собі думаю, народу? Я ж українка. Це унікальна людина, яка сама, самотужки, маленько, ну ще дитиною, підлітком, добиралася із далекого Казахстану сюди, в Рівне, просто на рідну землю. І таки дісталася сюди, і згодом вона стала однією із тих громадян міста, які справді мають право носити таке звання громадянин міста, бо вона його дуже любила. А от пані Галина так само мала змогу з нею спілкуватися. Ви знаєте, самі гарні такі спогади залишились про цю молоду жінку. Вона, це жінка, яка ніколи не мала віку, чому так кажемо. Вона і пішла життя якось на льоту. Коли бігла на чергову якусь свою ідею вирішувати. В неї було багато ідей. Окрім книжки, яку вона написала «Дороги долі», вона хотіла зняти фільм. Фільм про тих наших хлопців і дівчат із молодіжної організації патріотів українських із школи числом 1 і 2, які були репресовані і жорстоко постраждали. Ну, ось така була в неї дуже мрія їм віддати належне. Треба сказати, що окрім Наталії, в неї сестра Людмила, вона теж пройшла цей нелегкий шлях. А взагалі голова сім'ї – це Микола Негребецький, їх батько. Він почав боротися за ту неньку Україну і за свободу і незалежність ще за польської влади. І постраждав і тоді, його так само садили в тюрми. Але яка відмінність? Він ішов в тюрму, там ідеологічний, так би мовити, супротивник тодішньої влади. Але сім'ю ніхто не зачіпав? Ні, вони жили в центрі властиво нашого Рівного. Тобто там. І той режим окупаційний, але цей був набагато жорсткіший. Ви знаєте, ось Ніна Сергіївна сказала оце слово «за що?». Оце до радянської влади завжди на таких речах хочеться це питання ставити, а відповіді немає. Ніколи. Це беззаконня, несправедливість, і тому так крається душа і серце. Ну, коли людина потерпає, там проходить якісь, виконуються закони в державі існуючі, це ще можна пояснити. А ось коли за що страждає дитина, яку вивозять, якою була маленькою дитиною, 8 років була Ніна Сергіївна в той час, за що постраждала її мама, яка була просто вчителька історії і географії, не політик, брат, який вчився, був гімназистом і мав мрію. Ми можемо і так далі продовжувати такий список. Ви знаєте, ось родина Дзіваків жила на вулиці сучасній Пушкіна, тоді в Язичній. Вони, властиво, всі вже повоєнний час пройшли через це горнило такої несправедливості. І Віра Яківна, я про неї пам'ятатиму теж довго, сказала таку фразу про той 39-й рік. Осінь, золота осінь, насправді була, як пророку. І ми, каже, з вулиці нашої діти побігли в центр, бо сказали, йдуть зі сходу. Мама нарвала чорнобривців, я каже, діть, туди винесіть. І ми, каже, діти побігли, радісно зустрічали цих вояків, які йшли зі сходу, хоча, кажуть, схожі вони були на незрозумілих воїнів, тих будьонівках, в довгих шинелях, на якісь таких не дуже добрих конях вони вступали сюди. Але ми їх зустріли, а вони рівно через 2 неділі
наших хлопців і дівчат рядами під дулами гвинтівок повели в'язницю на дворець. І оце знову питання «За що?». Ось ми сьогодні з Ніною Сергіївною йшли вулицею нашої 16 липня і зупинились біля пам'ятника Георгію Космяді. А їх сім'я теж змушена в 40-му році була залишити Рівне, сім'я інтелігенції. Вони, радянська влада до них не встигла добратися. А причини, мабуть, були б одні. Скажімо, дружина Георгія Космяді за походженням була німкеня. Він був в царському війську Першу світову війну. Він вчителював в гімназіях. Його оточення були колишні вихідці з Білої гвардії, росіяни, які тут були, і так далі. Так. І його б чекала та ж Сибір, тому вони ще в останньому тому ешелоні, який йшов на захід, встигли виїхати. Виходить так, що, власне, народи можуть між собою порозумітись, а ідеології – мабуть, ніколи. Ну, от бачите, суб'єктивне бачення кожного політичної ситуації так само присутнє. Ті, кому жилося добре, кого не зачепили, вони просто скажуть, ну і що? Того, хто взагалі дістав Ніни Сергіївни хату під бляхою тоді, то ну, вони сказали, було добре. Тобто змішали народи, змішали долі. І це, мабуть, і прагнула радянська влада на всіх таких етапах. Змішати і вибити ото щось рідне з-під ніг. Щось саме близьке і дороге у людей. Позабрали дитинство, шкільництво, якусь пісню в когось, вишиванку. Все це якось змішувалося. І оте на совєтіко перетворення людей, воно почалося, ну, мабуть, з 1917 року. Я зараз хочу ще нагадати історію ще однієї родини, в якої теж були забрали будинок дещо пізніше. Це родина Куліїв, і вони теж його повернули. А потім ми повернемося до вашої історії. Справа в тому, що, от, наприклад, Ганна Кулій, яка уроджена в Фурманюк, так, із села Сапожина, це вже під Рівнем. Точно так, от її сестра рідна, вона, власне, загинула 17 вересня. Це для неї чорний день був, тому що їй просто стрелили у спину, вона йшла десь там з квітами зустрічати, подивитися, як в'їжджають радянські, ті, хто хоче об'єднати українців. І вона щось там злякалася, відвернулася, повернулася спиною і її застрелили. Оце така була зустріч. А згодом, от я зараз хочу просто включити її спогад про те, чим обернулася для її особисто родини, для її батька ця радянська влада. Він потрапив до Рівненської в'язниці. І я пам'ятаю, коли мама мене брала малу дівчинку, і ми хотіли побачити його на побачення, але побачення так нам і не давали. І вона мене посадила під деревами, там, де зараз водний інститут, тоді ще його не було. Одного разу вона приносить такий згорточок, як волоський горіх. Хліб був скатаний, і в тому горішку, як був, така була записочка, як батька засудили на 10 років, а маму і мене вивезли. От, то ми приїхали вже з чоловіком сюди, у Рівне. То з 60-го року воно мені завжди, коли я не приїжджаю повз тієї тюрмі, нагадує те, що я сиділа з тієї сторони і чекала на ту відповідь. Дочекалася Гануся й передачі закривавленої татової сорочки. То він написав, що вони його тоді катували, і, ну, і кров була на тому. Можна говорити про цю людину дуже багато, об'єднує її із сім'єю Андрієвих те, що вони все-таки домоглися ще за радянських часів повернення свого відібраного незаконно житла. Так, в нас обмежений час, але я думаю, що ми встигнемо розповісти про те, як вдалося повернутися з того страшного місця додому. Тоді, як нас вивозили, ще повинні були вивезти бабушку мою, бабусю. Але вона жила в другому будинку. І коли вже ще йшла війна, вони добивались, щоб повернутися.
І вони, бабуся, і тьотя моя, і чоловік добивались, щоб вислали нам виклик. Нам вислали. І там же моментально цей виклик продали НКВДшники. Поїхала не Андрієва, Андрійко, Андрійчуки, ну всі, хто на Андрієв, вписали, вони отримали гроші за це, НВДшники, і відпустили людей. А ми знову залишились. Знову мама написала, що немає виклика. Ну як немає, як ми послали. От. Знову нам прислали. Прислали на нас, прислали на Негребецьких, на і ще там на пару. Моя хрещена, мама була вписана. От. І ще нам місяців 5 тягнули, не давали, не давали, не давали, не випускали. Потім щось змінилось, не знаю, щось, мабуть, чи на фронті щось змінилось, чи взагалі. Ну, я не пам'ятаю цього. Але нам дозволили виїхати. І тут така подлость. Білети купили, поїзд відійшов, погрузили ми, що у нас такі якісь цацки, погрузили, а кондукторша нас не пускає. І так, дехто зайшов, а ми з мамою залишились за дверима. Двері зачинились, і ми, мама на верхній ступеньки, а я на нижній. І поїзд рушив, а ми сидимо на вулиці. Двері закриті, нас не пустили, а речі наші там. І мама мене обхопила, і так ми доїхали до Петропавловська. А в на сходинках? На сходинках, це 90 з лишнім кілометрів. Холодно це було вже якраз перед жовтневими святами. Бо в Москву ми приїхали 6 листопада. 6 листопада ми приїхали в Москву, і там вже готувались вони до параду, і щоб не заважали тут всі це таке отреб'є. Вони ж з нас відносились як, ну, не як до людей. То швидко якісь там вагони причепили і на Київ. І ми приїхали в Київ 7 листопада, якраз жовтневе свято. У мами були робочі карточки, не вирізані, бо хліба не було. Ми приїхали в Київ. Боже мій, а Київ, немає Києва, розруха. Хрещатик цей повністю розрушений, але стоять латочки з хлібом. З хлібом. І оце мама отоварювала ці карточки. І в такий у нас мішок був в той, туди. І мама, дай мені кусочок хліба. То вона обрізала такі маленькі, на, багато не дам, бо голодні, скільки їхали. Взагалі, ви знаєте, я не можу зараз пригадати, як людина може все пережити і витримати все, і залишитись людиною. Як можна було стільки часу не їсти нічого, не пити нічого і вижити? Це не геноцид? Геноцид саме натуральний. Так вони знищували людей. І в 37-му, і в 33-му, і в 39-му, 40-му, і далі. Ніно Сергіївно, але ви повернулися і таки... Ми повернулись. Довго це був процес повернення будинку? Ми повернулись, приїхали в Рівне, прийшли додому. Боже мій, пуста хата, пуста. Стоять залізні кроваті. Там хто хотів жив. І німці, і партизани, і вояки, і
пуста хата, пуста, пуста, навіть люстри пообрізані були, геть все, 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 все. І в одній кімнаті КГБшники жили. Такий гучев. Тут прибігла бабуся, прибігла тьотя, все. А він, это еще хто такой? Чого это ви сюди явились? Ну как чого? Хозяйка? Какая еще хозяйка? Мы тут хозяева. Документы есть? Мама говорит, есть документы. А ну давай. То мама на стеки, вона так показує документи, давай сюди. Ні. Вона вже навчилась. Документи вона не показала, але ну куди вже подіться. І нам дозволили одну кімнатку зайняти. Страшно. А коли вже остаточно ви змогли узаконити, повернути собі свої? Так, ми залишились в цій хаті і поступово, поступово. КГБшник один виходить, другий заходить, потім їх. Їм побудували будинки, вони повиходили і вже нас не чіпали. Тільки так. Будинок націоналізований. В архіві немає нічого про націоналізацію. Ні, націоналізований. Все-таки ваша мама була дружиною юриста. Да. І вона таким спокоєм, таким своїм характером, вона добилась, що вони від нас відчепились від нас потрошечку, але не завжди. Другий раз нас по сусідству жив такий Лобашов, полковник, він дуже хотів переїхати в нашу хату, ну так хотів. Прислали ЖЕК з домоуправління. Домовправа, він прийшов і так, давайте документи, хата це націоналізована, давайте документи, от тут буде жити тепер полковник Лобашов, а ви перебирайтесь туди, отуди. Я вже працювала і я вже, як до нас прийшов цей полковник Лобашов і сказав, що вибирайтесь, ви знаєте, мене вже не витримали нерви, я не була така, як мама. Я як схопила його, як повернула його. Я кажу, вон звідси, вон, щоб я тебе не бачила, бо я тебе зараз пущу з сходок. Думала, що вже кінець там буде. Він грузився, що він тільки не говорив. Але ви знаєте що? Більше нас не чіпали. Прийшло нам з прокуратури, що неначе мама писала заяву, щоб нам повернули, і вони, ваша просьба удовлетворена. Ну, я б сказала, це швидше виняток. А як архів відкрили? Як архів відкрили? І я пішла, то ніде, ні в якому журналі немає, щоб був націоналізований будинок. Тобто мама просто мудро чинила. Так, мудро вчинила. Пані Галино, от таких історій, мабуть, набагато більше, звичайно, ніж ви встигли записати, адже, на жаль, люди, які могли б багато розказати, дехто просто не вижив в цьому горнилі. Хочу сказати, що от таких історій, як розказує Ніна Сергіївна, є багато. І, на жаль, нема кому вже розказати їх. І добре, в тій сім'ї батьки встигли розказати дітям, онукам, і всі разом пережили, якби ці історії ще можна. Гірше, якщо вони забрали з собою, бо довгий час люди все-таки тримали в собі, боялися, цей страх він все-таки висів. Я хочу сказати, що я продовжую, і в мене зібралося досить багато життєвих історій, а життя людини, життя держави, місцевості, міста, воно ж єдине. Всі ці перехрестки, вони із людських долі складаються. Ще є дуже багато таких, білих плям, невідомих плям, які треба знати, щоб жити з правдою, воно правильно буде. І бачите, ці родини, які повернулися, яким вдалося, їхні діти виросли, так само виросли патріотами цієї землі, виросли патріотами України, вони, мабуть, як ніхто, закажуть своїм там онукам, щоб вони, мабуть, найбільшим критерієм, найпершим критерієм у стосунках між людьми має бути людяність.
один до одного. І вони, ані в якому разі ніяка. Вони, попри все, їхали додому. Оце в них було до рідної землі. Ніхто із них, властиво ніхто, не став злим, не став жорстоким, ні. Не поставив за мету збагачення, бо вони знають, що таке шматочок хліба. І скільки треба людині, щоб бути щасливою, ситою і задоволеною. І, можливо, тому от Ніна Сергіївна для мене, особисто для мене, це великий приклад просто жінки, просто красуні, людини, яку зустрінеш завжди і хочеться присісти десь в Рівному на лавочку і говорити, і не наговоритись, ще дізнатись. І вона залюбки ділиться. Ми ще багато з нею не сходили, не згадали. І таких, як вона згадує своїх однокласників, своїх ребесників, світла пам'ять Ігоря Жилінського, так. З яким вони вчилися разом. От згадали ми Наталю Миколаївну Негребецьку, чи Володимира Мануїловича Кулія, чи родину велику ось Дзівиків, наших корінних рівнян. І ще їх дуже багато в різних кутках міста. Отже, згадали ми оцей золотий в лапках вересень. 37-го року, 1937-го. І чи думав Сталін про соборність українських земель? Вірніше, 39-го, але з 37-м це є так, ув'язка. Чи думав він про це, ото великий Сталін так званий? Це питання риторичне. Які питання про те, кого нині захищає Путін на Донбасі чи в Білорусі? Ну що ж, золотий вересень в історії України нашого краю – це справді подія багатовимірна, але навряд чи можна назвати цю дату святом. Згадуємо для того, щоб пам'ятати і вміти розрізняти правду від пропаганди. У студії програми «Один на один» з нами спілкувалися уродженка Рівного Ніна Андрієва і завідувачка відділу обласного краєзнавчого музею Галина Данильчук. Дякую вам дуже. Дякую вам. До побачення.